Доброго ранку. У мене сьогодні от такий незвичайний сніданочок. Це пармезан, горішки, оливки і кава. От захотіло сьогодні так мені поснідати. Ще раз поклала плед, щоб подивитися, як воно виглядає. Мені, до речі, подобається. От, ну не знаю. Напишіть, як вам. Ну, мені здається, що оце найкращий поки що варіант з тих, які я тут примірювала. Скинула Артему, йому взагалі не сподобався колір. От. Ну, в будь-якому випадку я не збиралась лишати ці пледи. Ну, в мене була думка, що оцей можливо лишити дійсно. Ну, поки не знайти щось дійсно те, що на 100% сподобається. З того, що було, це поки що єдиний нормальний такий варіант. Через те, що мені багато хто написав, що ця штука скатується, от це мінус цього пледу, що воно замусолиться і буде негарно виглядати досить швидко. Ну, і тут не посперечаєшся з цим. Тому все ж таки я його зараз складу. Зараз я поснідаю, складу його. Оцей плед вже складений у мене, вчора ще склала. А той просто розвісила, щоб сох, бо він трошки був вологий, не хотіла його в пакет засовувати. І відвезу назад на ринок, ми домовились, якщо не підійде, то я поверну. Так, ну а у мене такий дуже жирний сьогодні сніданок, бо все це жири, тут дуже мало білка і дуже багато жиру, бо пармезан – це найжирніший сир, який є. Ну, я весь не з'їм, я думаю. Горіхи – це теж жири, ну, там трошки є білочку теж. І оливки – це чисті жири, але все це все одно корисна їжа, і вона смачна, і з кавою все це пасує. Ну, в общем, так як я зараз вивчаю варіанти кави, це в мене американо я зробила. Значить, американо робиться з двох порцій еспресо і потім додається вода. Тобто два рази скидується оця пігулка з кавова, да, суха. А я думала, що щось там несправно. Чому двічі? От, все правильно. Почитавши інструкцію, я зрозуміла, що все йде за планом. Дві порції еспресо і потім ще додається вода гаряча, щоб не було таке міцне. От. І далі йшла у мене автоматична промивка, ото коли я біжала назад з чашечкою, це вже не треба було робити, то була автоматична промивка. Ну, фактично, ще одна порція теплої води проходить через систему, щоб кава змилася. Тобто не це, що там грязна якась вода мені в чашку лилася, ні. Просто кава була не такою міцною, як мала бути, тому що додалася ще одна порція води. От, отака от система. Всім смачного. За бортом у нас ось така погодка сьогодні. Сонечко навіть зраночку було. От зараз трошки зайшло за хмаринки, але досить тепло виглядає там. Так, ну що, друзі мої, я вже віддала пледи, повернула. Звісно, не дуже були задоволені продавчині. Вони розраховували, що я якийсь хоча б залишу, але, ну, так буває. Я їх попередила, що мені саме розмір може не підійти. От, тож, мені повернули гроші. От така у нас сьогодні погода. Ще більше все розтануло. Плюс 2. Бачите, такий грязний сніг. От. Але на вулиці тепло, прикольно. Сьогодні неділя, дуже сильно загружена дорога, особливо біля ринку. Я там два круги зробила величезних, щоб десь хоча б припаркуватися. Тягнула ті мішки з пледами, фіг знає куди. Не спрацювало навіть моє, для мене завжди є найкраще місце на парковці. Ну, мабуть, найкраще місце було хвилин за 7 до місця призначення, ну, пішки, звісно, не на машині. От. Але я справилась, нічого не знімала, бо, ну, не було вільних рук. Тому просто зараз розказую вам, як воно все було. Ага, так, давайте прямо поїдемо, там простіше буде мені спуститися. Сьогодні, ну, прям багато людей я бачу, вихідний день. Люди закуповуються
готуються, мабуть, на свята вже якось готуються. От, а я з, не знаю, не те, щоб з жахом думаю про це, але якось треба прикрашати квартиру. А ви знаєте, як я не дуже люблю цим займатися, не дуже люблю я новорічні оці всі свята. От, і не знаю, мабуть, треба все ж таки забрати іграшки зі своєї квартири, іграшки і там гірлянди подивитися, що там є. І все ж таки якусь ялиночку живу я придбаю і поставлю її, знаєте де? Ану, ваші предположення. Ану, напишіть в коментарях, де в мене можна поставити ялинку. Єдине місце таке, яке можна поставити. Ладно, кажу, це буде кухня. Ну, або ж прибирати стіл на кухню і ставити ялинку. І ставити ялинку саме, де зараз стіл стоїть. І це перекриє огляд телевізора з ліжка і з дивана. Ну, коротше, ні, не варіант. А от на кухні, ну, нормально. Нормально вона там стане. От. Але це так, в перспективі. Я ще не впевнена. Але, мабуть, що так воно і буде, що я живу ялиночку куплю, прикрашу її гірляндами трошки, іграшками. Я не люблю, коли дуже сильно ялинка така рознаряжена, мені не подобається. Може щось докуплю, подивимось. В общем, ще місяць попереду є час на роздум. Ух ти, а тут взагалі така пуста дорога, незвично. Тут зазвичай пробка у нас. Всі на базарі, всі в Любаві, всі в Юску зараз, мабуть, скуповуються. Ще й знижки є. Так, ну а я їду додому, а потім їду до мами. Сьогодні запросила є привід, тому йду до неї. Всім привіт! Вже наступний день. Щось я вчора провтикала познімати далі відео. Скажіть, будь ласка, ви часто так робите? От я все частіше. Ну, забула зарядку. Ну, так вже впадло розшнуровуватись. Так, я йду на манікюр. Це сміття, це зарядка. Вийшла трошки раніше. Хочу заїхати і забрати свій робот-пилосос, який досі не продіагностували. Оце вже скільки, уявляєте, часу пройшло, мабуть, більше місяця, мені здається. Ой. Так, і губляться перчаточки. І ніяк вони мені його... влізла. З великою сумкою речей, які везу назад на квартиру. Господи, що це таке запуталось. От, коротше, ніяк мені його не... продіагностують, а я вже у Алінки. А Алінка здала на права. Привітайте її. Ура! Тепер Аліна за кермом, тепер вона крутишка, молодець. Да. Якось нам до тебе гості наші, да, як да, ти казала. Да. Я вже запрошу, кажу, Аліна, то що, я вже можу тобі вибирати паркомісце, казати, там заїжджай, там є одне вільне. Вона така, да-да, скоро буду. Так, у мене був чорний манікюр, а тепер буде зовсім інший. А який, я вам покажу, коли ми його зробимо. От, тому що буде інтрига, коротше. Так. Інтригує. Починаємо.
А я вже з манікюрчиком. Дуже гарним. Мені він дуже сильно подобається. Подивіться. Кажіть. Просто шикардос. Алінка молодець. Зробила саме так, як я хотіла. Блін, клас. Це буде вже і новорічний у мене теж. Так, і, собственно, я сюди по ділу, тому що у мене ось тут, ось по цій шафі, отам зверху, іграшки. Так, ох, кольорові. Кольорові шарики. І не тільки. Тут є якісь і дуже старенькі іграшки. Це ще моєї бабусі, мабуть. А може і ні, не знаю. Так. Понятно. Верхівка тут є така. І то ящик там теж. Це нам потрібне, це точно. О, що тут? Їх дві ще, що, да? Дві окремі? Да. Так, це потрібно. Такі дощики не знаю. Навряд чи буду використовувати. Тут купа гірлянд таких. Боже, а це що таке? Щось саморобне. Да. Гірлянди, гірлянди, гірлянди. Все, значить, тут у нас іграшки, тут у нас гірлянди. Зараз перевірю, які робочі, які ні. А я думаю, що всі робочі, бо я... Все, що не працює, викидаю. Ні. Ні. Вже ні. Так. Отлично. Бачите, різні. Це ми беремо. Так. Працюють. Єсть. Так. Обмотаю всю квартиру. О, може, Маша приїде. Ага. Не працюємо, да? Так, значить, це треба зразу на мусорку. Так. Ага, ось все, ще якісь маленькі. Ой, кольорові, не дуже я люблю кольорові. Ну, візьму, може, щось придумаю. Так. Тут у нас що? О, скільки пилу. О, ще іграшки якісь. Мішок для подарунків один, мішок для подарунків другий, шапочка.
І скільки з неї пірічка сиплеться. Такс. Це точно не потрібно. Оце візьму, зелене візьму і все, що працює. Так, ці два пакети їдуть зі мною. А ось цю коробочку я зараз винесу на перший поверх, поставлю. Тут маски, вони, в принципі, всі класні ці маски. Просто ну, вже ми ними не користуємось, не цікаво, бо пройдений етап, скажімо так. Тому, ну, можливо, комусь це буде в нагоді. Це теж лампа, яка вкручується в цоколь. І вона дискотеку таку робить. Там дожик такий-такий. В общем, я думаю, що іграшки є деякі, які без вірьовочок, я просто їх не використовую. Фонарики є, які працюють, є, які не працюють. От. От. Так що я думаю, що можливо комусь знадобиться, щось собі візьме. Якщо ні, наступний раз я приїду і ящик залишиться, то я просто винесу його, поставлю ну, на вулиці там. Я сюди частенько приїжджаю, тому я думаю, що коротше, безхозно я його там не залишу, я його потім винесу на смітник, якщо його не розберуть і не заберуть. А я вже в епіцентрі, і тут такі милі дракоші. Дивіться, які вони гарненькі. Навіть не знаю, який мені більше подобається. Чорний теж такі класні ще. Звісно, в мене таке є бажання поміняти оці всі іграшки різнокольорові, зелені, сині, які в мене там, на якісь отакі пастельні, монохромні. Або ось теж, до речі, під сіра підійде дуже, ну от, ніжний такий колір. Тут є і сірі, і білі, і от з синім трошки. Ну, коротше, вони такі прикольні. Скільки цікаво коштує отакий бокс? Ого, 990 гривень. 1000 гривень. Ні, ну, мабуть, це і недорого, до речі. Їх достатньо багато. Якщо так, одна іграшка коштує... По чому вони тут поштучно? Немає тут ціни. Коротше. Це, мабуть, вигідніше так купити цілу штуку. Ладно, так, я взагалі-то за упаковочкою. Ну, ця ялиночка, звісно, ну, реально красиво. Ой, 116 гривень, чи 110, чи 116, один отакий, одна квіточка. Ці теж, це все окремо. Я ж тоді дізнавалась про ціну. Чи входять іграшки в ціну? Ні, це тільки ялиночка. 9200. Ну, красиво. Кажіть. Так, подивимось зараз, що тут є ще по іграшкам, по кольорам, по цінам. Да, оці, звісно, теж взагалі зачетно виглядають. А у нас рік дракончика, да? А я щось навіть не подумала, що дракони – це рік дракона, значить. Ну, там ці іграшки. А це бачу, значить, точно рік дракона. Красиві, до речі. Ці всі мені такі не подобаються. Це занадто. Да, бачите? Дракоші кругом. Дракоші. Значні дракоші. Ну, доця, оцей він. Але оце, звісно, красиво.
подобається. Це склянка називається, але мені подобається як чашка. Тут є такі чашки, але от... Ні, оце мені подобається. І вони, дивіться, різні. Бачите? Це такий. Ну, на кожна має свій якийсь такий відтінок і малюнок. Значить, беру дві чашки такі. Я вже приїхала додому, і знаєте, що я зрозуміла? Що в цій квартирі дійсно немає де ставити ялинку, окрім як отут на кухні. Ну, або на балконах. Да? Тому що от, ну, навіть якщо б не було дивану, припустимо, отут поставити її, ну, типу, перекриває. Ну, хоча, хіба що там прям під стінкою, в принципі, може б і не перекривало б, да? Телек. Ні, перекривало б. Все одно б вона б так от зайняла б отак вона місця точно, не менше. Бо прям же ж притул не поставиш, отак от вона б була, ну і це, виходить, прям перед телеком. От. Ну, соответственно, тут те саме все, виходить. Тут не поставиш, бо, ну, вхід в ванну. Ну, хоча отут замість дзеркала, знов-таки впритул до стіни, і так обережненько його її обходити, можливо, да. Але це було б незручно точно. Отак от в... Отут в проході, типу, ну, от там. І на балкон не ходимо. Ну, взимку там, в принципі, на балконі нема чого робити. Ну, в коридорі, звісно, теж не поставиш. Там, звісно, теж не поставиш, бо там буде шафа і стіл, до речі, колись буде. Тобто, єдине таке місце, де вона не буде заважати, це дійсно отут на кухні, поки там немає столу. У обіднього. Але з часом ми ж плануємо цей стіл сюди перенести, а туди поставити інший якийсь. До речі, кажуть, снідайте, там, обідайте на кухні за цим столом, повісьте десь телек. Ну, хіба що на оту стіну телек можна повісити, туди не можна, тільки туди. Це незручно, по-перше. По-друге, туди не виведені для телеку ці всі антени. Тут же ж під телевізором, бачите, інтернет і розетка, і все там. Ну, інтернет можна по Wi-Fi, звісно. А, тільки розетка, в принципі. Ну, розетка є, але знизу теж не дуже. Коротше, не хочемо ми тут. Нам подобається отут. І Артем теж каже, що я дуже на кухні, якщо мені тут прикольно. От. А от з ялиночкою прикольно вийшло, що тільки сюди можна зараз поставити. Ну і, в принципі, тут вона класно буде виглядати. Да? Да. Це так, риторичне запитання. Так, ну що, приїхали іграшки. Тепер чекаємо, поки будуть продавати ялиночки живі. А поки що кудись треба це в шафу засунути, да? Ні, у мене отут купа місця. Розморозила фаршик, який я робила, коли робила голубці свої перші в житті. У мене залишився фарш, я його розморозила і зараз хочу. Такий манікюрчик красивий у мене. Тут ж камінці ще, бачите? Так, і зараз хочу зробити за вашою рекомендацією трошки по-іншому. Що я буду робити? Я капусту зараз не буду варити, а приготую її в мікрохвильовці. Отак от. Але я так само хочу обрізати капусту, щоб її дуже було просто потім розбирати. Я взяла на цей раз трошки більшу за розміром, і в мене голубці мають вийти крупніші.
а то ті були дуже маленькими. Зайві листики я зняла, ті, які були покоцані на красиві верхні. І отака у мене капустиночка чистенька, красива, рівнесенька вийшла. Так, тепер відрізаємо, як я вже й казала. Великий ніж. Отак. Одну четверту десь капустини. Ні, все одно тут трошки не дорізано. Давайте отак зробимо. Отак от. І ставимо її в мікрохвильовку. Отже ж, бляха, акуратістка, ця віка у вас. Отак. І ставимо її в мікрохвильовку. Не знаю наскільки. Давайте на 3 хвилини спробуємо. І що воно буде, подивимось. На 4. Так, тим часом сюди викладаємо фарш. Фарш у мене вже заготовлений, він з підсмаженою цибулькою, з морквочкою, з рисом, все як на голубці, вже готовий. Посолений, поперчений, до речі, були трошки недосолені голубці, тому я зараз ще його досолю. Чесничком пахне, бо я сюди чесник додавала, перчик. Клас. Фарш офігенний получився. Сорок п'ять секунд залишилось нашій капусточці. Вона у мене 12 хвилин там готувалася, і мені здається, що готова. Давайте спробуємо розібрати. Так, якось і не гаряче, щоб сильно. Легко так. Гляньте, не гаряче, прикольно. А ні, гаряче. Гаряча. Гаряча, гаряча. Але дивіться, як легко знімаються листочки, коли вони обрізані були, да? Дивіться. Хоп. Вообще супер. Дуже круто. Дуже-дуже круто. Хоп. Обалдеть. Клас. Ну скажіть, ставте лайк. Так. Добре, поки що достатньо. А, здається, тут сира. Треба ще поставити її трошки. Да, бачите? Ну, коротше, сировато ці два листика. Поверну і ще поставлю на хвилин 5.
Ага, ламаються. Хрестки, листики. Ну нічого. Я їх в пусту кастрюльку зараз натрамбую. Да, сироваті. Ну зараз дойде. Капустка. Коротше, так само треба по часу, 20 хвилин десь ставити її, як ото варити в воді, так само і в мікрохвильовці. Оцей верхній листик, о, супер, приготований повністю. А ці ні. Клас, доготувалась. Ну, вообще супер. Знімаються листочки обалденно легко. Але по часу так само, як і варити. І мені здається, що коли вариш, то воно, ну, вони більш м'які. Так що, наступного разу спробую заморозити. Ще радила заморозити, спробувати. От хочу спробувати заморозити і розморозити капустку. Так. Закрила їх листочком, зараз залью бульйоном, а от це у мене залишилось. От стільки капусти, і я її, зараз вона охолоне, і потім я її покладу в морозилку. Наступного разу розморожу і з нею дороблю, тому що ці листочки ще сирі, явно. Вони, ну, такі прям хрусткі. Заливаю соусом. Ну, соусом, бульйончиком. Гарячим. І ставлю мультиварку на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, тепер треба спустити тиск, щоб відкрити її. Я це роблю під витяжкою. До кінця. Час ікс настав. Так, один все ж таки розкрутився. Бачите? Голубчик. Ну, давайте з нього і почнемо. Почнемо з нормального. От так. Ну, що тут скажеш? Ну, супер. Але капусту буду варити все ж таки. Знаєте чому? Тому що коли ти її вариш, її можна саму капусту посолити. Я прошлий раз не солила, я ще запитала, треба солити, ні, не треба. І зрозуміла, що голубці в мене не досолені. От зараз я фарш досолила. Фарш вже має бути нормальним. Я багато солі туди вбухала. І попередній раз теж мені здавалося, що фарш буде засолоний. Але за рахунок того, що зверху капуста, от сама капуста, не солона, відчуття, що страва не досолена. От прям хочеться мені її отак от зверху досолити. Отак.
От, значить, що це, про що це каже? Треба просто добренько солити водичку, в якій вариться капуста. От. Так що спробую я ще раз, звісно, ну, в плані заморозити-розморозити, ну, просто цікаво, але мені здається, все одно не буде ефекту вареної капусти. Найкраще її зварити в солоній воді. Ну що, я йду вечеряти. Вам всім смачного, хто їсть разом зі мною. Дякую всім за перегляд. І зустрінемось з вами у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, там не забувайте. І до нових зустрічей!